Бойовики дістали наказ до неділі захопити Дебальцеве і Маріуполь. Тобто вони мають встигнути зробити це до настання перемир'я, про яке домовлено вчора в Мінську. Плани терористів викрило Міністерство оборони. Заступник міністра Петро Мехет запевняє, українські військовики не дозволять їм цього зробити. Маючи мирні домовленості, що з 00:15 повинні припинитись вогонь, то сепаратисти і російські війська отримали, по моїй інформації, задачу підняти прапор в Дебальцево і підняти прапор в Маріуполь. Посадовець певен, наступають не просто проросійські терористи, а російська армія, і кількість регулярних частин невпинно зростає. Вони, крім того, що поставляють зброю сепаратистам, самі безпосередньо приймають активну участь в бойових діях. Будемо казати, що на сьогоднішній день більше 10 тисяч представників Збройних сил знаходяться на території України.